Вітаю вас, друзі. Як завжди, ці порі цікаві розмови з важливими людьми або важливі з цікавими. І сьогодні у нас дуже крута буде розмова, тому що дуже круті люди до нас сьогодні прийшли в гості, бо я не втомлююсь повторювати, що про війну треба говорити з військовими і тими людьми, на чиїх плечах вона лежить. А от сьогодні у нас просто бінго, друзі, бо у нас сьогодні в гостях військовий і його дружина, друзі. Тобто, і це не просто ще й дружина, це людина, яка є дуже активним волонтером, людина, яка дуже активно продовжує волонтерити, не дивлячись на те, що сам пан військовий зараз звільнений через достатньо серйозне поранення. Але от мені здається, це якраз от квінтесенція, коли ми, знаєте, говоримо слово «наші захисники», оце от так вони виглядають, друзі. І зараз ви побачите і зрозумієте, про кого мова, адже у нас сьогодні в гостях Андрій Кобзар, старший сержант, ну, він звільнений, але все одно він старший сержант 43-ї артилерійської бригади, людина, яка була, ну, я думаю, це вже можна говорити, одним з найкращих артилеристів своєї бригади, людина, яка служила на панцергаубіці, тобто людина, яка фактично, ну, от, один з піонерів опанування західної техніки артилерійської в українській армії, у якого, наскільки я пам'ятаю, більше 40 у вас вражених цілей підтверджених. Ні, це значно більше. Просто за останній час ми використовували саме сучасні високоточні снаряди, так звані смарт-снаряди, зокрема. От, і от менше ніж за півтора місяця активно, коли їх було, ми навчилися, бо нам викладали їм так. Німці. Самі німці. Ну, де вони їм працювали? Давайте так. Де німцям було повоювати такими високоточними снарядами? В Афганістані? Чуть-чуть. По ішакам, по караванам ішаків? Та, понятно, що ні. Ну, на полігоні, десь у себе трошки, там, в ідеальних таких кімнатних, при кімнатній температурі, як то кажуть, може бути, і то не сильно. От. А ми навчилися, розпакували всю цю суть, докопалися самі і використовували їх, як то кажуть, на польовому бої, де кожна твоя помилка може бути останньою. От. І дуже вийшло. І, власне ж, я ще твою дружину хочу представити. Пані Галина Надишківська, людина, я повторюся, яка... Ну, от як от все, що ви собі можете уявити, от про дружину військового, яка ще і людина, яка робить все для бригади. Бо ну от дивіться, кожного разу, коли ви зайдете до неї на її стрінку, ви побачите, що в неї черговий збір для 43-ї бригади. Вона щось знову збирає. І так уже дуже багато років. Справа в тому, що пан Андрій же ж теж не в 22-му році почав воювати. Він взагалі-то у нас ще, я не знаю, ужасний термін атошник. Тому, власне кажучи, от так, друзі, виглядає родина наших захисників. До речі, пані Галино, це ти коли з волонтеркою так почала дуже активно займатися? Коли Андрій пішов тоді добровольцем воювати? Так, ну але я розпочинала в компанії «Біла». Ми збирали кошти для своїх працівників, які добровільно пішли, добровольці. От. Ну і я намагалась своїми силами допомагати чоловіку і підрозділу чоловіка, а рештою опікувалась публічно і збирала кошти. Тобто початково у мене був чіткий розподіл. Все, що для чоловіка, це власний кошт і ні копійки чужої. Для решти це публічні збори. А взагалі історія почалася перших зборів далеко до початку війни, це був 10-11 рік, з допомоги нашим працівникам. Тобто так от воно почалося ще далеко-далеко до військових волонтерських зборів. Коротше, волонтерка – це як наркоманія. Якщо один раз типу вкололся, вже до кінця життя буде цим займатися. Ні, ну якщо серйозно, дивись, от зараз по ідеї Андрій от уже не служить в бригаді. Ти продовжуєш збирати, допомагати і так далі. Тобто ти будеш це продовжувати робити, не дивлячись на те, що Андрій зараз уже там не там? До моменту, хто раніше закінчиться війна, або я. Інакше не буде. Ну, і не тільки під моєю опікою кілька підрозділів. Це 43-я, вони називають мене артфейчка, 72-га бригада, ну і ще спецпризначенці. Тобто це три такі ключові в мене команди, на які я працюю. Ну і решті допомагаю я на намагаюсь не відмовляти, але втім більш зосереджена саме на 43-ю артилерійську бригаду. Дуже круто. Я просто ще раз, друзі, от чому дуже важливо розуміти обличчя тих людей, які от реально живуть війною? Це дуже важливо, тому що у нас дуже багато людей зараз намагаються робити вигляд, що вони типу щось роблять для війни. Насправді, я ще раз дуже раджу вам придивитися до цих двох людей, тому що це якраз от приклад тих, хто... От на чиїх плечах це все є? От реально. На чиїх плечах це все є. Пане Андрію, до тебе питання. Ти в 14-му році ж пішов добровольцем? Да. Ще все. А де воював? Спочатку я
з травня по липень, по звільнення Слов'янської епопії. Це був Добробат, він був у складі Національної гвардії України. Потім там були переформування. Взагалі, це батальйон Кульчицького. Ну, бо тоді він називав другий резервний, був перший резервний, потім там. Після того, під час Слов'янське звільнення, я отримав ушкодження досить серйозне. От, під час наших, скажімо так, військової роботи по Слов'янську, по звільненню. От, і вже я не міг поїхати далі з хлопцями на другу ротацію. От, і якраз тоді були усі, я якраз заживав собі, заживала моя нога, і якраз в той час були Іловайськ, оці всі ситуації. І на початку вересня з військкомату позвонили, сказали, можеш під'їхати. Я під'їхав, сказали, така ситуація, повна ноже, і не думайте, що це жизнь. Коротше, жінка, ні, да, те, що ви подумали. Да, страшенні втрати, страшенні все. Зараз робимо, створимо нові підрозділи, зокрема артилерійську, і нам треба артилеріста, а ти ж артилеріст, да ще й воював. А я дійсно, коли служив у 97-98 роках, я закінчив в Дівічках учбової артилерійські. Учбово-артилерійська бригада 281-го, вона якраз учебка, величезна учебка. Я там отримав фах обчислювача. Ну, тобто я... Це круто. У мене вже був фах, я знав, що таке артилерія, як вона працює, і те. І я згодився, зголосився, як кажуть, і поїхав. Якраз тоді створювалася 44-та артилерійська бригада. От, на Яворов, це полігон, і з нуля. Тоді, звісно, я побачив, коли з нічого, просто з нічого, і ти бачиш, що там 76 людей в батареї, а артилеристів п'ятеро, це включаючи мене. Всі решта це... Це який рік був? Це 14-й рік, вересень, саме початок. От, ну, от тоді я побачив, що це, звісно, біда у нас. І, наприклад, зараз, коли вже 10 років вторгнення, після вторгнення, коли 24-го побігли вже з побратимом, ми побігли в свій військкомат, прибігли, це той мій товариш Андрій, з яким в 44-тій ми поруч воювали, і ми прибігли, ми ж ОР-1, давайте як транспортувати нас туди, в Тернопіль, до 44-ї. Добре, що нас сказали, що краще не їдьте, бо ви можете просто не доїхати. От. Я кажу, ок, давайте я згуртую зараз, от бачу, тут є серед людей артилеристи, давайте я згуртую артилеристів, і щоб нам всім артилеристів за призначенням. О, це було б класно. Я швиденько, як то каже, згуртував групу. Да, і нам запропонували, от є варіант, от зараз виїхати і буквально прибути у 43-ю бригаду, вона неподалік. Це не є секретно, це Дівічки, Переяслав-Хмельницький район. І ми доправилися туди, і влилися, і саме оця, от, скажімо так, роль 43-ї бригади була величезна у обороні Києва. Так, друзі, я просто всім киянам нагадаю, пам'ятаєте, коли 24-го ввечері, вночі 25-го заходили піони в Київ. Так от, це були ті самі піони, на яких працював пан Андрій. І це ті самі піони, які не дали Русні зайшли до Ірпеня, які потім зупиняли їх на Мащуні, які не давали їм рухатись по жодній дорозі. Так що, друзі, коли от багато хто розповідає, що він порятував Київ, то от пан Андрій може це сказати з повною вірогідністю. Так, він це наша 43-я бригада, наші піони. Вони і на лівому березі. Ну, мій підрозділ був, і так само і на правому, в районі Чайка, і т.д. І на Троєщині ви працювали? Так, да, у нас перші позиції нашої батареї були біля, буквально біля Т-6 на Троєщині, потім були позиції у нас Дударки, ну, коротше, Борисполь. От. Крайня у нас позиція, це була ближній привод маяка з літо-посадкової смуги Борисполя
аеропорту. Потім ми били гадів на напрямку Березань-Баришівка, коли вона вже... Ми вже потараплювали їх, от, і на їх відході. Після того ми поїхали, прийшли нові, ну як нові, після ремонту машини, матеріальна частина ми отримали і погнали далі на напрямок Ізюм. Це вже квітень 2014 року, вони перлися тоді дуже страшенно і хотіли, навіть тоді, оце от квітень, вони дуже хотіли досягти, розрізати оце агломерація Барвіна, і Ізюм, Барвінкова, і Слов'янськ, Краматорськ, от там, на щастя того, що прибули в тому числі і наш підрозділ, ми просто методично перемолювали оці всі їхні полчища, і ми, Збройні Сили України, тоді змогли зупинити їх просування далі. Тоді був втрачений лиман. Але згодом ми його відбили. Друже, на секундочку тебе переб'ю. Чому? Тому що я про це ще окремо хочу поговорити. У мене є питання до тебе. Я просто пані Галину на секундочку хочу спитати. Чи не було думки виїхати 24-го числа? Ні, абсолютно. Хто зробив? І який був перший збір? На що збирали? Згадай. Не згадаю, чесно. Скільки всього? На все. Дуже складно. Думки однозначно не було виїхати. Я радила свою донечку. У нас донечка Євгенія, на сьогодні їй 17 років. Вона каже: мам, як ми кинемо папу, куди ми поїдемо? Однозначно ми лишаємося. Тому ми перші дві доби були в бомбосховищі, а потім прийняли рішення повертатися в будинок. Я здійснювала таке собі патрулювання, донечка була вдома, так, щоб не було обносів, зрозуміло, багато хто виїхав, але рішення було однозначне, одностайне, ми нікуди не їдемо, ми лишаємося тут. І дуже класно воювати, коли біля дому тебе з балкона дружина бачить, як наші залпи. Ваші залпи я дуже добре 24-го пам'ятаю, коли спочатку були крики: «Боже, прильоти на Троєщині!» Я там пишу, кажу: «Які прильоти? Там наша арта стоїть, які? Там же шпіони працюють». Ну люди ж не знали тоді, що коли один піон бахає, то таке враження, що кінжал прилетів. Звук, звісно, ніколи, той, хто чув, той не забуде. По нам працюють? Ні-ні, це від нас, спокійно. Логістика. Дружина акумулює все, що там забрати, акумулювати у себе. Мені там пару там якихось вириваються, якісь зазорів, що я можу заїхати додому, забрати все, що, зібрало, затусував в машину і знову погнали на... А, згадала, перше це були біноклі артилерійські, коли не працював транспорт і доводилось умовляти власника магазину забрати продавця з лівого берегу, це при тому, що це було майже нереально, відкрити магазин, я забрала останні артилерійські біноклі, і власник був, дякую йому, я, на жаль, не пам'ятаю, як його звати, каже, я розумію, що така оптика потрібна не вам споглядати там краєвиди. Тому давайте я, якщо умовити продавця, вона відкриє двері, бо я вже за межами України, то ок. І це була перша покупка, було досить непросто доставляти, тому що Київ підгачувало і така з пригодами, але це от була перша така покупка для 43-ї. Круто. А тепер, пане Андрію, повернемось до травня-червня, якраз от, що ти якраз згадав, от момент, коли вони перли на Ізюма там і так далі. Наскільки я розумію, що це був найважчий, напевно, період. Навіть зараз теж кажуть, опять у нас снарядний голод починається. Ну, не голод, скажімо, дозування дуже серйозне. Але порівняння з тим, що було тоді, то виходить, що було дуже багато ситуацій, коли наші арті просто не було чим стріляти. Це правда чи ні? Ну, це сукупність. І на момент, коли ми приїхали десь середина, після половини середини квітня ми заїхали, я побачив, наприклад, що поруч з нами працює 44-та бригада, бо дивлюсь, їздять біля нас машини, номера, і дивлюсь, їм стаби, радянське, на який ще воював 14-15, думаю, оце, блін, піпець, снаряд нема.
Те закінчується, йопересите, думаю, це срака. Для нас знайшли, для наших піонів знайшли, да, досить значну кількість снарядів, я не можу сказати де, але знайшли. Кількість для нас була. Бо не використовували до того, да, давай скажемо відверто. Бо дуже мало використовували, да. Піон, вона специфічна. А оці 152, ті, які... Робочі не такі. Да, робочі, тобто снаряди типу ВФ-25, ВФ-45, це вже підходить, до, як то кажуть, до закінчення. Це, думаю... Це був реально найгірший момент. Але буквально пройшло, пару днів, ну може тиждень, коли ми бачимо ті ж самі тягачі, їдуть і тягнуть вже за собою якісь цікаві такі чудернацькі такі чупакабри такі цікаві. Це М777. Так, це перший раз, а вони приїжджали, ну буквально там. І ми вийшли подивитися, що ж це таке. Оце перший раз ми побачили оці три топора. Да. Потім вже в червні, це ну приблизно, мабуть, це була початок-середина. Наскільки я пам'ятаю. Вже ми чуємо щось воно таке цікаве, що... Гуркоче. Да, гуркоче, молотить. Ми зрозуміли, що щось інше явно це не радянське щось. Не може так воно на слух навіть сприйматися. І потім, а потім вже буквально невдовзі і ми поїхали вчитися. Це окрема тема. Зараз ми до цього дійдемо. Це дуже-дуже цікаво. До речі, зацініть, який перстеньок у пана Кобзаря. Покажи. Це для російської пропаганди, друзі. Да. От воно, руки карателя, друзі. Да. Так вони виглядають. Бондесковець, Швац. От. Ну, про це трошечки згодом. Почекайте. Чи десь там пару німецьких антифашистів зараз схопили за серце, коли побачили твої руки. Ладно, жартую. Окей, ще тебе, пані Галина, хотів спитати. От скажи, будь ласка, от якщо порівнювати часи початку війни і зараз, чи змінилася швидкість зборів, як люди реагують, якісь треба нові речі, тобто люди втомлюються, ну от якщо порівнювати вже дворічний фактично марафон. Я навіть не беру вже до 22-го року, так. От зараз. Є різниця, і суттєва різниця, і в перший рік збори були значно швидшими, оперативнішими. Зараз не знаю, чи втомились, чи фінансово виснажились, тому що ну, і ситуація в цілому економічна в країні не покращується. Через обставини, да? Але збори дуже тягучі, дуже важкі, на жаль, затягуються. Не вдається, як раніше, швидко покрити. А от мені цікаво, якщо порівнювати те, як ти збирала раніше, тобто у тебе просто, ну, мені цікаво завжди волонтерів питати от по методиці їх роботи, грубо кажучи. Тобто у тебе є вже сформоване коло людей, які завжди донатять, чи ти намагаєшся нових долучати? Ага. Ну, передусім, якраз є когорта тих, які донатять, от, орієнтовно з 10-го року. Це якраз колеги Біла, компанія Біла була велика, а починали ми збір з прибиральнику, у якої була досить складна ситуація. От. Тому в мене постійні, от уже скільки багато років. І долучаються друзі моїх друзів, але костяк все одно тримається одних і тих же людей, тобто, як правило. А ти намагаєшся якось залучати нових якось? От цікаво, бо зараз багато хто каже, що типу не те, щоб впали збори, просто типу, треба вміти тримати цільову аудиторію, там долучати кого треба. Понимаєш, що це вже не зовсім волонтерська робота, але ну, так, варіантів немає. По великому рахунку, це після щоденної роботи, да, як кадровик, у мене інша робота – зацікавити, привернути увагу. Це не завжди просто. Ну і не випадати з стрічки. Я називаю речі своїми іменами, я не приховую. Я намагаюся бути завжди в стрічці. Це правда. От. І це робота, це також робота. Приходиш о 8-й додому і так, відписатись про кожен звіт, про надходження, консолідувати суми, перекинути на банку, зараз важливіше ця, знову підняти збір. Ну і крім того, я намагаюся через різні спільноти, через фонди, ну, звертаюсь юро... Ні, я дикий волонтер, в мене немає, я не зареєстрований волонтер. А тебе податково я не... Маю...
Так, я розумію ризики, як жартує моя дитина, каже: мама, я буду твоєю жулькою. Я розумію. І ризики, але я розумію, що я припинити це не можу. Так я може тобі зареєструвати себе просто як благодійний фонд, хоча б, щоб до тебе потім податково не прийшла. Ну, тільки знаючи, як у нас все працює, як у нас. У мене два роки люфт і не задекларований. І я зараз задекларуюсь, і мене знайдуть. Ні, ну ти просто ти, вибач, до тебе не прийде податково і не скаже, скільки ви зібрали денежок? А ну-ка, платіть 20% податку. Так вона і так прийде глибиною рік, 12 да. місяців. Вони ж можуть копнути і висунути претензії, навіть якщо я зареєструюся як волонтер. Тому я станом на сьогодні дикий. Я усвідомлюю ризики. Мене регулярно перевіряють обидва банки, через які я отримую надходження. Приват і Монобанк – це рандомні перевірки. Наприклад, там заблокували карточку. Підтвердіть, будь ласка, походження коштів. Я збираю кошти. На що? І от кілька дописів я піднімаю. А, це чеки, це рахунки, ну, да, ну, це факт передачі військовим. І от так от точково, ну, досить часто це буває. Так. Я це приходжу. Тепер повертаємось до пана Андрія. До, ну, там, повірте, у нас просто не дуже багато часу. З Андрієм, повірте, можна було б 4 години, 5 годин говорити. Дуже багато. Я просто хочу, щоб ви познайомилися, якщо ви не розумієте, от обличчя людей, які багато в чому, на яких стоїть ця війна. Так от, Андрій був, як один з найкращих артилеристів, я не побоюся, Збройних сил України, був відправлений на навчання в Німеччину, друзі. Те якраз ця людина стала командиром однієї з найперших українських панцергаубіц 2000. Я правильно розповідаю, пане Андрію? Я Яна Тюрик. Я Яна Тюрик. Так от тепер про карателі. Ich bin geschossen für Panzergaubitze 2000. Андрій, просто припини це робити. Завтра ти будеш у Сіманьян, я тобі кажу. Чи навіть сьогодні. Ich habe die Artillerieschule im Jahr 2022 abgeschlossen in Oberstein. Він каже, що любить дітей, я перекладаю. Oberstein. 2000 дітей він з'їв за цей час. Да? Ну, мені взагалі, мені приємно, коли мені... Я офіційно кажу. Geschossen Führer. Geschossen Führer. Даже говорять, мой фюрер. Що сьогодні? Ми будемо сьогодні гречку там, щось. Чи може давай рибу відкриємо? Я, ну, давайте кажу рибу. Ти відчуваєш себе? Без айсунки та екіпаж. Там, хтось з екіпажу там. А ви тобі хай, тебе не робили? Коли ти підходив, ні? Ні, ну, я, ми дуже коли вчилися, ми відкрили машину, як то кажуть, перший раз побачили, залізли. Ну, понятно, що ми спочатку побачили тренажер. Тренажер, але побачили на все цей, ну, це в розрізі, да, якби. І ми сіли, побачили. Ой, це тобі вже телефонує від Сіманян, просить про коментарі. І так? Побачили, так. Да. Добрий день, так що, це ви отой от німецький артилерист, який вбивав російських діточок, так? Да? Побачили ми всередині і, звісно, зрозуміли, що це просто... Це просто... Лухурі, справді да. Лухурі. Це не те, що навіть там Запорожець порівняти з, не знаю, там, з Мерседесом. Ні, це... З космічним кораблем? Це так, да, це машину порівнювати треба з істребітель цього, Дарта Вейдера. Отак. Чого собі? Чи там зоряна, як вона, зірка, да? Зірка смерті. Зірка смерті, так. Да. Да. Але... Єдине, що я все ж таки, я потім, коли формували оці наші екіпажі. Формували екіпажі, звісно, люди просто, які формуються, вони не розуміли, на жаль, ну, вони не знали, кого. Це наші чи німці? Наші, це наші. Наші. Мені, ну, дуже величезні, як то кажуть, свої доводи, щоб я командира переконав, що візьміть оцього хлопця, це хлопець. Так він же ж там, він там, так він там, це не те. Він зараз, все, що він знає от, про артилерію до того, це треба забути, бо там зовсім інша ідеологія, технології, там взагалі все інакше. В ньому головне, він знає англійську, оцей хлопець. І він знає технар, він на СТО, він технар. Розумієте, оцих многих парней, там класних парней, ну, їх брати, ну,
Це класно, але оце людина, яка буде стержнева, яка вона і сама зрозуміє, і потім розпитали. Так, і от дуже класно, що взяли, от послухали все ж таки, взяли оцього хлопця, наприклад. Дуже класно, що тебе взяли. Да. Чергу, ну, а в принципі, да, треба слухати, що я кажу, бо люди, які не їздили, я, наприклад, да, я по роботі їздив там, на тих, ну, в мене таке факт, що специфіка, техніка. Я розумів, що таке Німеччина і що таке німецька техніка. Як воно працює там на заводі чи на цьому, що це дуже, треба дуже-дуже розбиратися і все це, як то кажуть, дуже тямущих людей. Я, з вашого дозволу, ще Андрія хотів спитати. Ми зупинилися якраз на історії, коли він вчився і став, власне, командиром одної з найбільш крутих і ефективних наших панцергаубиці. Так от, якщо можна, коротко для людей, які не дуже шарять, в чому прикол, в чому, власне, от, ну, по-перше, серед усіх цього величезного нашого зоопарку артилерійського, який зараз в Збройних силах України, від там американських паладінів до, там, не знаю, MH-70, ну, що у нас тільки нема, французькі цезарі, шведські арчери, наші Богдани, я вже молчу про гіацинти і там гвоздіки, акації, наші стежки. Що тобі, от, по-перше, в чому різниця між, от, була, в чому була складність для нас і для тебе в західній артилерії, що в першу чергу, от, повністю було не так, і твоя улюблена? Ну, повністю не так, принаймні, навіть застосування. У нас наша гармата, ну, там, радянська, да? Угу. В ній є, стоїть командир гармати, угу, і навідник. Навідник крутить ручку горизонтально-вертикальну, угу, по, як то кажуть, по циферкам, а командир гармати він не міряє, він отримує собі чіткі координати, ну, він чіткі приціл і до ворот. Ага. Тобто він постійно всю дорогу скрупульозно записує і оперує стовбиками, як то кажуть, запис цифри. На рівні реально, ну, максимум на третій школу. От. Угу. Чотири цифри прибавь 2. А потім тепер від цього відніми 1. А тепер ще добавь ще 2. А тепер назад ще відніми 3. От це максимум. Так само навідник, його задача не провтикати, послухати, що йому сказали, і відповідно, як сказали, що поставь на 34, грубо говоря, то перевір, що ти поставив барабанчик і ручки. Я максимально, ну, розказую людям от елементарно. І дійсно, якщо ти перевірив все, і уровні поплавки, все в тебе, чи то ти поставиш і дійсно воно буде так стояти і буде стріляти. А західний? Бо коли ти крутиш, товариш навідник, ти добре слухав командира свого, добре засвоїв, що він сказав, добре накрутив, поставив, сказали 34, і все, і дійсно ствол на 34. А західне? Там все, починаючи від того, що в тебе на твоїй панцергаубиц, в тебе стоїть на гарматі твій балістичний радар твій, котрий кожен міряє, кожен постріл, з якою швидкістю покинув ствол цей снаряд на конкретно на цьому пострілі. І дивишся там 920 метрів за секунду, 920 метрів в секунду, 921 там запитає там і 7, да? А потім дивишся щось там, наприклад, там, типа 870. Ого. Тобто аномальний якийсь постріл був, аномальний. Угу. Значить, оцерівший, мабуть, порох, щось таке. О, бачимо, що він явно вибивається, відкидається, явно от дефектний. Тобто складніше, да, набагато, насправді. Плюс до того, в саму гармату ти вводиш, а відповідно ти повинен отримати актуальне, чітке метеобюлетень. Ух ти, йома, я навіть обов'язково, тому що буде комп'ютер, тут уже все, тут уже машина сама рахує, куди як його води, подовернутися, приціл, до ворот, все це дуже, більше того, ти повинен міряти температуру зарядів пороха. Ти повинен міряти температуру так звані base bleed, тобто донний газогенератор на далекобійному снаряді, який летить.
ти теж повинен його і знати, що, скажімо, на рівні там. На рівні, скажімо, твого пояса буде плюс 12 внутрі, а внизу буде, може, плюс 10, тому що холодне повітря сідає на низ. Ти повинен розкласти всі пороха по партіям і стріляти в одну цю партію бажано одним самим партією пороху, щоб. І так далі, і так далі, і так далі. І скільки вже отут вже командир гармати повинен стільки знати, на ньому замикається стільки всього, це все проконтролювати, все це записати, все це правильно внести, це постійно контролювати, плюс бути на зв'язку. В принципі, звісно, по великому рахунку, в принципі, може вже стріляти, ну, що, на що тут в такої, здається, СОБ, от на що такий СОБ йому тоді, якщо в тебе вся машина, все одно, ну, командира гармати треба розгрузити трошки, тому що нагрузка, ну, просто зашкалює. Щоб ви, друзі, просто розуміли, на секундочку, там Андрій, от вам подробиці, там просто Андрій, його там і дивізіон, і конкретно його підрозділ воювали, наприклад, прийшли всю Бахмутську кампанію, от якраз грудня по травень, найбільш жесть, яка відбувалася. Жодного разу його гармата не просто не була підбита, це просто про щодо ефективності діяльності. Жодного разу не була не просто не підбита, навіть поруч нічого не падало. Це щодо ефективності роботи. Ну це ви трошки те саме був прильот. Наскільки поруч? Метрів 17 перед нас, прямо по курсу у нас прилетіло. Ну це на заборону стрільнули 3 кабана, 2 метрів за 100, а один от випадково гади трошки маху дала, а вона якраз прилетіла і буквально в мене по курсу метрів, ну, метрів 15-17. Ну, але слава Богу, ні ви, ні машини не поставили. Не пробиває, дуже товста, вона не просто так називається панцергаубіц, вона дійсно панцер і дуже, вона на 10, а навіть на 12 тонн важче, ніж будь-які, скажімо так, однокласники, паладіни там, М109, ну це є паладіни, там краб, вони всі значно менше бронювання і компоновку. Ага. От компоновка в них хромає. Німець, тому і не німець. Це машина без недостатків, я вважаю. Коротше, твоя улюблена. Фантастично продумана. Навіть компонація, компонування таке, що менше відповідальні всякі агрегати там чи обладнання захищає більш важливі, да. Плюс рознесення снаряди вперед винесені в пузов магазин, а так порох званий задати. Порох, як в танках, як в Абрамсі, як в Леопарді, за бронестінками і вишибаючі панелі вверх і вниз. Якщо буде ураження у порох, просто і в тебе закриті створки, то да, ти переляком відбудеш і нічого більше не буде. Ну, наприклад, в мене оце метрів 15-17 перед мною прилетіло хлопцям, ще ближче прилетало. На один раз розірвався 152-мм снаряд прямо над деревом об гілку 5 метрів над башнею. В жодному, підкреслюю, випадку в такому розриві, в принципі, будь-якісь радянська савушка, це би АК, це гвоздіка, мста, це буде однозначно пробиття. Тут ні. Страшенні такі вирви, било видно, ну це в мене, ми бачили, завбільшки деякі, такі як уламки, і в жодному разі не пробило. Там дуже товстенна броня, плюс вона з додатковим бронею протикасетної кумулятивної струї зверху, і внутрі ще додатковий підбій. Коротше, друзі, як ви розумієте, Андрій дуже правильно попав на панцергаубіці. Це да. Точно його була, його гармата. Да, вона складна, вона просто треба. Да, постійно треба доглядати її. Ну. Чистити, змазувати, змащувати. В нас був Керхер пилососи, ми купили, галочкова купила, і все в нас було, і спеціальні чищення К-20 для, от, емпірічні прийшли, прекрасно, для МСТО, для
очищення двигуна. ДВС. Прекрасно ми їм чистили, прекрасні результати. Тепер хотів, щоб до пані Галини знову перейти, тим більше ти якраз про неї згадав, про те, що вона вам купила, в тому числі. Це так, просто для розуміння, як це все працює, в таких родинах в тому числі. От зараз буде не дуже приємне питання, от мені дуже цікаво, ти як людина, яка, і твоя родина вся фактично от, присвятила себе війні по великому рахунку вже 10 років. Так. 10 років. Не те, що як би ти там, от мені просто дуже цікаво, як ти ставишся до тих, хто там не те, що там не хоче воювати, каже, що не треба йти, там от пусть хто-то другий воює. Як ти ставишся до історії з мобілізацією і так далі? Ну от твої оцінки, скажімо так, суспільно-політичних настроїв зараз. От що ти бачиш, відчуваєш, якісь речі, які тобі б хотілося зараз сказати, бо я думаю, їх багато є. Так, я публікувала в себе на сторінці, дуже показовим був збір, і мова не про те, хто обговорював наступний етап мобілізації, потреби, реакція суспільства. Вона мене ошелешила, тому що незалежно від того, хто обговорював потребу в мобілізації, в кількості мобілізованих, реакція просто дивна. Суспільство негативно дизлайками реагує на всі ці теми. Мені не зрозуміло. Я не хочу узагальнювати, тому що у кожного своя персональна історія. Хтось дійсно не може, хтось в інший спосіб і більше зробить саме тут, будучи цивільним. Ну, а в цілому, якщо дивитися на реакцію суспільства, на саме в 24-му році, вона кардинально відрізняється від реакції 22-го. Чому? От як тобі здається? Що змінилося? По великому рахунку, війна ж продовжується. Нічого не помінялося. Чи хтось думає, що Русня нас їх не вб'є? Як я для себе це пояснюю? Мені здається, от, знаєте, оце заколисування. От-от ще трошки, от-от перемога, от-от і врешті-решт оце от-от не настало. Ну так, ну все. Я втомилась, я втомився, все, мене це не колише, я хочу спокою, інакше я для себе це все пояснити не можу. Дуже багато із тих, хто, з ким я спілкуюсь, колеги, друзі, так чи інакше, сквозить. От ми очікували, от може цим літом, а може зимою, а може все-таки весною. І оце очікування невиправдане, воно пригашує емоційний фон. Якоюсь байдужістю, якоюсь такою нетолерантність, уже відвертим. Ні, я не хочу, це не моя війна, мене це не цікавить, я хочу бути щасливим, цивільним і взагалі не торкатися цієї теми. Я думаю, в зв'язку із цим і впадають збори, так. Ну, це очевидно. І це, ну, не тільки моя історія. Люди, які опікуються тією чи іншою бригадою, тим чи іншим підрозділом, кажуть, ну, дуже складно зібрати зараз. Навіть збори по вартості менше, але вони дуже важко йдуть. Підтверджую на 100%. До речі, от окей, от якби тебе спитали зараз, Галина, от ти як людина, яка 10 років, я не кажу про все окремо, а ці 10 років ти займаєшся збором коштів. Тобто ти, по суті, мотивуєш людей, ти кадрових, ти дружина військового, тобто ти як ніхто розумієш всі ці історії. Викликає тебе президент Зеленський, каже, як нам спілкуватися з суспільством? Що нам говорити людям? Щоб люди хотіли воювати, йшли в армію, допомагали, не забивали болт і так далі. От що б ти сказала? От твої поради. Якби мене запитали, це буде стосуватися суто мене. І, наприклад, я до своєї історії по здоров'ям мала намір пройти навчання в крутій школі «Круг» на оператора БПЛ. Пані Галина просто отримала дуже серйозну травму, там, коли вона вантажила, сама підіймала те, що вона зібрала і вантажила. Просто, щоб ви розуміли ступінь того, чим жертвують люди, які займаються волонтеркою. Вибач, що перебив, щоб ви розуміли. Ні, все гаразд. Так от просто я очима цивільного, що для мене важливо. От я планувала прийти в школі «Круг» на оператора БПЛ. Що я хотіла би мати в майбутньому? Розуміння, наскільки довго, який час я буду залучена до лав ЗСУ. Конкретика. На сьогодні у нас 2 роки. Бійці, які втомились фізично. Це переважно статистика 40+. Так. Є фізична витривалість, психоемоційна. Де її брати? Що черпати? У них є точка початку, немає
точки завершення. Це також жахливо демотивує. І от перше, щоб я запитала, я хочу розуміти, наскільки я буду довго залучена. Ну, 36 місяців, вроді. От зараз вони ж вроді як мають внести, має бути 36 місяців. Вся армія чекає. Повірте, це або відповідь на це питання. Я розумію, але я не певна. І мені здається, це пахне популізмом. Хто замінить? Що у нас з мобілізацією? У вас більше 4 мільйонів мобілізаційний потенціал, що значить, хто замінить? Ні. Опять Андрій має підбивати. Третій раз. В тому-то і справа, що на картинці за статистикою так, в реалії – ні. Ну, але ж ці люди є фізично, вони ж нікуди не поділися. Нам просто треба внести, напевно, певні зміни в законодавство. Наприклад, саме хоча б опустити вік до 25, щоб саме можна було там призивати людей, які там, умовно, срочку служили 3 роки тому. Тобто ти от саме це про це говорила. А ну, що в першу чергу. А що ще? От людям, окей, це я розумію, це стосується саме армійської структури і там родин військових, а от просто людям. От як от варто зараз говорити з суспільством, щоб знову ну не повернутися по-хорошому в березень 22-го по настроям, ну хоча б, щоб люди не розказували про злочинне ТЦК? Складне питання. І не зовсім популярне. Ну, а що робити? Ну, просто, бо, якби я вибачаюся, але як по-іншому людям пояснювати? Люди перестали боятися, чи як? Вони думають, що їх русські пожаліють, чи... Ну, от мені просто цікаво, от цей момент я не можу зрозуміти. Я також не розумію. Мені важко пояснити реакцію суспільства. В крижаній воді в річці Тиса люди вважаються краще, ніж піти в армію. Ну, да. Це печально насправді. Так. Окей, добре, давай тоді повернемось до Андрія, бо там є про що ще поговорити, про твої бойові операції. Ну, давай, розкажи, будь ласка, якщо можна, про, напевно, найбільш успішний твій день, от за ці 2 роки, майже коли ти воював, от коли от день, коли от вийшло все, найжирніша ціль, ну, будь-який час от за цей час. Та ні, це трошки різні речі артилерійської роботи і, скажімо так, і там ну, не знаю, рейд там ССО по тилам. Це постійна робота, ти кожного дня нові цілі, ти працюєш, наносиш постійно бойове ураження вогневе. От. І ну, просто це приємно, що там іноді є фідбек, що ще й відосик пришлють там. А от цих розколбасили. Що із приємного, дійсно, ну це не те, що там один день, а це дійсно епопея з смарт-снарядами. От коли ми, що дійсно воно не йшло, ми наче все правильно робимо, не було підтверджень. Потім зрозуміли, що очі, дуже рішають очі. На той момент там були на тій ділянці, люди не розуміли, де дивитися, на що звертати умову. От. Довелося трошки за, як то кажуть, інші важелі, і нас перемістили в ну, значно більш цікаву локацію, де дійсно був дуже фаховий, це не з нашої бригади, з іншої, наскільки я знаю, з 26-ї бригади, да, приданий був. Чи ми до них, чи вони до нас. Ну, факт в тому, що там дуже фаховий був льотчики, да, які це все бачили, вони зрозуміли з нами, ми дуже працювали чітко і класно, і от там, звісно, пішов. І от саме це, я вважаю, найбільше, що ми зрозуміли, як працювати з ними, ми правильно все, ми були на правильному шляху, от, бо були, скажімо так, у сусідніх, не буду називати, сусідніх, як воно називає, коли там поруч нам суміжників, вони, скажімо так, дуже багато витратили їх і навіть отаких от снарядів розумних, а навіть не намагалися аналізувати і не намагалися, щось не так іде, дуже втратили цих снарядів, а так і не зрозуміли, як правильно. Слухай, от дуже важливе тобі питання, яке ти хотів здати. Останнім часом, десь півроку останній, де я думаю, ти сам без мене це прекрасно знаєш, є дуже багато інформації, що росіяни завдяки РЕБу, по великому рахунку, знівелювали нашу перевагу цими розумними ескалібурами, німецькими снарядами. Грубо кажучи, вони просто їх відводять. Це так чи ні? Це тільки можна
говорити про, вони ж різні насправді, оці всі так звані, ми називаємо розумні снаряди про всіх. Угу. От, так, дійсно, снаряди «Екскалібур» і «Вулкану», вони, ну, це не є там. Супер, орки про це знають, це вони забивають і підмінюють GPS. Він по GPS. Зараз вже компанія, яка розробляє такі снаряди, вони зрозуміли, що GPS це не панацея, вони переходять на інший. Про них я вже казати не можу. І не треба. І не треба знати. А на навпаки, щодо оцих снарядів SMART, угу, вони дійсно класні, і вони дійсно ефективні. Просто їх мало. Так, да, їх просто мало, і деякі певні, як то кажуть, обмеження щодо їх застосування. І знову ж таки, я не можу розказувати. Все, плюс. Ми знаємо, як працювати їми, і вони дуже ефективно, дуже і чітко вражають ворогів. Зрозуміло. Пані Галино, знову до тебе повернемось. От трошки сентиментальщини, але от, ну, тобто мені дуже, от, чесно скажу, для мене завжди найскладніший момент емоційний, коли на мене виходять дружини військових з різними абсолютно речами. Найгірше це, звісно, не дай Бог, якщо хтось в полоні чи там пропав безвісти, це просто жах. От що, напевно, найскладніше для людини, яка, у якої чоловік постійно воює? От, вибач за дебільне питання, але, ну, напевно, не знаю, як по-іншому це сформулювати, от чесно. Чекати чи що? Ну, от, найбільше і найважче чекати. Це дві речі найважчі в житті – це наздоганяти і чекати. Це те, що ламає, те, що знищує внутрішньо. А зрештою можна впоратися абсолютно з усім. То волонтерка тобі ще й допомагала із цим, я так розумію. Так, звісно. Я відчувала, що я хоч трошки, але дотична, що я не сижу з запущеними руками. Я хоч якось намагаюсь допомогти. Для мене це важливо. І тому я буду максимально робити все, що в моїх силах і понад цього. Багато мене запитують друзів, ну, Андрій уже ж цивільний, ти будеш продовжувати? Так, я буду продовжувати, скільки це буде потрібно, однозначно. Ну, це до питання, друзі, на чиїх плечах лежить ця війна, друзі? Повірте, оця родина, вона дуже показова в цьому сенсі. Але давай ще трошечки про карателі. То все ж таки, перстеньок-то, пане Кобзар. Що він означає? Може ви этот страшний нацист? Бундескойц, тобто німецький хрест. Бундес іменно в значенні військовий хрест, можна так назвати. Це, скажімо так, для мене це згадка про проведення навчання. Я дуже вдячний Німеччині, я дуже вдячний Бундесверу, який нас, як то кажуть, розмістив, забезпечення, годував, екіпірував, все нам максимальне сприяння, самі зодаден, он той офіцієн, який з нами іменно роботали, які обучали нас, прекрасно до нас ставлення, все розказували, все показували. Зараз же хлопці їздили знову і вже розказували ним, трошки вже їм розказували. Цікаво. Поїхали, як то кажуть, і старічки, і новічков ми взяли, щоб швидше був. Про це вже розказували наші, що, а тепер послухайте, як воно в реалі. Німці, звісно, такими очима, там, вони там взагалі, ну, тих, хто був в минулому році, вони ж знали, ми так чи інакше спілкувалися, то вони зустрілися там, йолки-палки розказуєте, що воно і як. Нам же ще їм, теж потім стріляти. Бо їм цікаво, і вони дійсно впитували, дивилися. Причому різні, деякі такі, та ну ладно, у нас є, типа, ордунг. У нас є там всякі устави, а деякі, ну, переважні дуже цікавилися, бо вони зрозуміли, оце українці, Україні шартилерія, вони іменно носії унікальної, нової,
доктрини застосування артилерії, бойової роботи наземної артилерії. Так. І це, в принципі, і яке не просто там з кимось, з якимось там з третім міром. Ні, вони працюють, проти них працює величезна, сучасна достатньо, щоб там ніхто не казав, озброєна і навчена. Нам, ну, коли розказують, які там лапті, там вони всі, я це, хлопці, це ви ж себе не поважаєте. Проти нас махіна, величезна махіна, яка кількісно і якісно по деяких перевищує нас просто в рази. В рази. Так. От. Ми можемо протистояти тільки навченими фахівцями на справді дійсно на класних машинах. От, тому що кількісно ми ніколи їх не переплюнемо. Ніколи ми не зрівняємось. Поперемогти ми можемо тільки уміннями, як то кажуть, вмінням, навичками, хитрістю і таким подібним речам. Тільки так. Інакше чисто кількісно. Ну, я ж кажу, за паном Андрієм можна було би з пані Голодничі дуже довго говорити. Я ж кажу, це ми так дуже галопом по Європах насправді, бо там у Андрія стільки є історії цікавих. Історія, це так просто дуже схематично, щоб розуміти. Щоб він хоч трошки розказав, бо а скільки він може розказати про 14-й рік, наприклад, і так далі. Ну і пані Галина може дуже багато чого розповісти. Я просто хочу вам щиро подякувати вам обом, тому що, я ж кажу, дуже часто люди, які роблять великі справи, вони не зовсім розуміють своєї величі і героїчності. Просто хочу, щоб ви це розуміли. Саме на ваших плечах це все тримається. Це вам величезна подяка за те, що ви робите, тому що ці люди пожертвували своїм здоров'ям. Вибачте, в тому числі Андрій має дуже серйозне поранення, через що він зараз звільнений. Пані Галина теж не куться, бо вибачте, будь ласка, вона тягає такі речі, які я б не підняв. Вона чомусь піднімає. Тому дякую вам дуже величезно за те, що ви робите. І хай ви будете живі і здорові. Дякую вам дуже за все, що ви і зробили, і ще тим більше будете робити. Тому пані Галина Недашківська, волонтерка, дружина старшого сержанта 43-ї бригади пана Андрія Кобзара з позивним Нестор. І повторюся, людина, яка була командиром, напевно, однієї з найефективніших гармат в українській армії. Яна Тюрліх. Яна Тюрліх. Ну, от бачите, да, це передається, напевно. Дякую вам дуже. До зустрічі. Дякую.